Дякуємо, колеги. Це пекучі ньюс. Ми як російські орк і FPV-дрон. У нас є 5 хвилин. Одразу до новин. Для заколоту на Росії потрібен лідер на місці. Один з них перебуває в Україні, заявив керівник ГУР Кирило Буданов. Чуєте? А в них там якоїсь нової рокіровочки не намічається? Нарешті Юля стане президенткою! Пропало все. А може все ж таки Арестович? Це, до речі, теж класний варіант. Так можна одним махом покарати і Росію, і Арестовича. Згоден, було б цікаво побачити на посаді президента Рашки жінку. Але найкращим варіантом міг би стати Коля Тищенко. Бо росіянам не звикати до лідера із ботексним хлібалом. А може заколот зробить жаба Буданова? Ну, дивись, вона про болото знає все. Як символічно, на болотах головна жаба. Хоч все ж таки мені здається, що це буде Гордон. В нього на Росії багато друзів. А чому ти так думаєш? Тому що у Гордона всюди багато друзів. А ще 17 конспіративних квартир у Москві. Дійсно? Чому би ні? Людина, яка продала цілющі пірамідки, легко продасть росіянцям і національну ідею. Повір, такі посади на дорозі не валяються. Ну, хіба на День Ужгорода. Пранкер на офіційному рівні. Очільник Миколаївщини Віталій Кім закликав збирати гуманітарну допомогу для жителів Курщини. Мужчина, повірте мені, сьогодні з очередю проблем не буде. Що хоче відправити Віталій Кім? Листівки з написом «Що з хлібалом?» Долучаємось і ми. І прямо зараз в цій студії зберемо гуманітарку для... Курян. Курців. Курвян. Коротше, для мешканців Курської Народної Республіки. Відправляємо вам червону калину. В ній багато вітамінів. Прапор України, повірте, він захищає від дронів набагато краще, ніж Путін. Збірник Кобзаря. Не переплутайте, росіянці, не Кобзона, а Кобзаря. Там написано «Солов'їною», а не «Соловйовою». А, і ще одне. Дисконтна карта АТБ. Скоро знадобиться. Нормальні такі акції в АТБ! Комунальникам доведеться не тільки будувати прибудинкові території, а й будувати стосунки. На Волині збирають підписи за створення комунальної служби знайомств. За який прутень? Ну що ж, тепер ОСББ розшифровується як об'єднання самотніх, бажаючих близькості. Коротше, жити в кайф. Комунальна служба знайомств. Це як взагалі? Ми разом фарбували лавку, іначе очі зустрілися. Коханто чорнобриві, но не з москаліні, форца Україна! Тепер, щоб знайти свою другу половинку, вам знадобиться 2 фотографії 3х4, довідка про несудимість, домова книга, ІПН, свідоцтво про народження. Коротше, весь перелік документів буде у них на сайті. А зараз ми побачимо нову пародію від Юрія Великого. Якщо зібрати разом всі його образи, то ними можна заново заселити Курську Народну Республіку. Вообще не хотіли виїжджати суджі з-під Курська. Як тут класно вообще було. Ми жили недалеко від газової мірювальної станції. Бувало, вийде щось так зранку на вулицю, а там свіжим газом пахне. Настільки все душевно, по газовимірювальному. Ми звикли тут, як у себе вдома жили. Нас тут кожен собака знав. Не знаю тільки, навіщо чоловік ходив, знайомився з цими собаками. Ми ж сюди недавно переїхали. Місяць тому з чоловіком тільки підкупили участкового землею. Ой, і тільки купили участок землі, збиралися будувати будинок. І тут таке почалося. Наша авіація прилетіла і все розфігачила до бісової матері. Добре, що ми нічого не встигли побудувати. Спасибі чоловікові, він у мене розумничка, всі гроші пропив, які ми на будівництво відкладали. Вообще не хотіли їхати із Суджі. Так все спонтанно сталося, часу на збори вообще не було. Тому їхали, в чому мати народила. Добре, що мого чоловіка мати народила в машині, і нам було в чому їхати. Ну добре ми, але людей так шкода, які без свого транспорту просто по дорозі пішки йшли, бідненькі. Ми навіть запропонували їх підвезти. І знаєте, так прикро, у нас в машині цілих 3 вільних місця було, а у них бідненьких грошенят вообще не було, щоб ми їх підвезли. Так прикро.
Пес-патрон має напружитись. Наші військові почали використовувати робота-собаку для розвідки в Торецьку. Чотирилапі залізні друзі допомагають нашим воїнам зберегти життя. Вони розвідують позиції ворога та наводять жах на окупанта. Бо російські загарбники розуміють тільки мову сили та залізної руки. Тепер відчують на собі ще й силу залізної лапи. Нові технології, як і ваші донати, наближають нашу довгоочікувану перемогу. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!